Сьогодні в домі молитви. І ми можемо всі разом предстати перед вічним Богом, молитися, славити нашого Господа, бо Він достойний слави, а також приготовляти своє серце, свою душу до недільного дня. Як дасть Бог дожити, ми будемо згадувати страдання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні щось так маленько, але я думаю, що ще приїдуть, бо трафіки, ще приїдуть друзі, брати і сестри. А скільки нас є, то ми давайте сосредоточимося і будемо молитися, будемо починати наше служіння. Хай його начне Дух Святий, хай його проводить Дух Святий. А ми будемо молитися, будемо нуждатися, щоб Божа благодать, Боже благословення було з нами. Ми зараз будемо молитися. І перед молитвою я зачитаю пару стишків і Слово Господнього. І ми будемо дякувати нашого Господа і просити Його благословення. Когда священники вийшли із святилища, ібо всі священники, находившися там, освятились без различия оделов, и левиты, певцы, все они, то есть Асав, Эман и Дифун, и сыновья их, и братья их, одетые в весон, с кимвалами и с псалтырями и с цитрами, стояли на восточной стороне жертвенника, и с ними 120 священников, трубивших трубами, и были они как один трубящий и поющий, издавая один голос к восхвалению и славословию Господа. И когда загремел звук труб и кимвалом, и музыкальных орудий, и восхваляли Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его, тогда дом Господень наполнен облако. И не могли священники стоять на служении по причине облака, потому что слава Господня наполнила дом Божий. Брати мої сестри, я думаю, що ви знаєте це слово Господнє. І я сьогодні нагадав, що буде сьогодні, чи буде спів, чи буде вірш, чи буде проповідь. Хай все це йде для слави нашого Господа. І моє бажання, щоб на цьому місці явилась слава Господня. Щоб утішило моє серце і ваше, я думаю, що ви так само маєте бажання, щоб Дух Святий благословив нас в цьому вечірньому собранні. Давайте ми поднімемося, прославимо нашого Господа і попросимо Його благословення на це служіння. Амінь. Владика неба і землі, цар наш і Бог наш. Алілуя. Рамана піта рамалауда гепраманду клеміре піта рауден. Алілуя тобі, небо, слава тобі, мій Бог. Рамана піта рауден. Крамана піта рамалауда гепраманду лейдан. Алілуя. Я дякую тобі, Господь, що ти зібрав нас сьогодні, як пташка пташенят під крилля свої, Господь, щоб зігріти своєю теплотою. Слава тобі, Господь! Алілуя тобі, крамана пітара мене глайден! Рабатурі береги того праманду, клемена гесу клементен! Я дякую тобі, Господь, що ти зібрав, як пташка пташенят під крилля свої, щоб зігріти своєю теплотою, Господь, крамена глайден! Ми просимо милості твоєї і благодаті твоєї, Дух Святой, крамена Рамана Глауден, прийди, Господь, я вірю, що ти є вже на цьому місці, Господь. Перше, чим ми прийшли на це місце, Господь, я вірю, що ти вже прийшов на це місце, Господь. Ободри народ твій, Господь, ободри церков твою, Господь. Стань, Господі, на місце покою твого. І рбати на мене Глауден, Рамана Глауден. Алілуя, Рабада піта на мене Гейсок, Рамана Глауден. Алілуя, Рабада піта на мене Рамана Глауден. Хай явиться слава твоя, хай явиться сила твоя, благодаті твоєї, Дух Святий. Ісус, прибудь благодаттю твоєю. Обнови дух народа твоєго. Обнови серця наші, крамана пітера малауден. Алілуя, рабада пітера малаге, прамана глауден. Ібо ти бачиш кожну душу, кожне серце. Алілуя, рабада пітера малаглауден. Хто в чому нуждається, Господь? А ми всі нуждаємося в тобі, Господь. Алілуя. Алілуя, рамана пітера малаглайсен. Отче небо, рамана пітера малаглауден. От порога до стола, от стола до порога. Хай наповниться благодаттю кожного серця, рамана глауден. Хай сила духа святого робить свою роботу. Це останній час, Господь, рамана глауден. Ми нуждаємося в силі благодаті твоєї, Господь. Хай сила і слава твоя яви це в этом служении, Дух Святой. Арбитр Менеге, Прамене Глауден. Дух Святой, мы приглашаем тебе. Мы соскучился по твоей благодати, Крамене Глауден. Роби свою работу, Крамене Глауден, Прамене Глауден. Дух Святой, Крамене Глауден, Прамене Глауден. Возбуди того, Дуэтету, Крамене Глауден. Арбитр Менеге, Прамене Глауден. Арбитр Менеге, Прамене Глауден. Ибо мы нуждаемся в благодати твоей. Мы нуждаемся в благословении
владение Твоему, крамалебелаудан, арбиталебелагафрамалаглаудан, наполни силою Твоею и благодатью Твоею, крамалаглаудан, дай нам увидеть славу Твою, Господь, аллилуйя, рабалабиталебелаглаудан, хай явится сила и слава Твоя, Господь, мы умоляем Тебя, мы просим Тебя, Господь, Дух Святой руководи этим собранием, крамалаглаудан, арбиталебелагафрамалаглаудан, хай будет Твоя помазание, крамалабиталебелаглаудан, аллилуйя, рабалабиталебелаглаудан, арбиталебелагафрамалаудан, ибо нуждаемся в милости Твоей, мы нуждаемся в благодати Твоей, крамалаглаудан, арбиталебелагафрамалабиталебелаглаудан, аллилуйя, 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 рабалабиталебелаглаудан, прибудь Духом Святым, крамалаглаудан, Дух Святой утиш, Дух Святой укрепи, крамалаглаудан, не пронивайся на нас, Дух Святый, что мы так часто оскорбляем Тебя, угощаем Тебя, а мы не запросим Тебя, Дух Святый, керуй от початку и до кінця цього собрання, руководи цим собранням Ти, Дух Святий. Арбиталебелагафрамалаглаудан, ибо мы хотим бачити силу и славу Твою, Господь. Мы так ослабили в этом пути, Господь, крамалаглаудан, но Ты сила наша, крамалаглаудан, Ты крепость наша, Господь, крамалабиталебелаудан. Аллилуйя, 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 рабалабиталебелагайсан. Отче небо, рабалакито, крамалаглаудан. Арбиталебелагафрамалабиталебелаудан, подай милость Твою, Господь, и утешение Твое да прибуде, Дух Святый, ибо мы нуждаемся в Тобе, Дух Святый, а Ты роби работу свою. Наш добрий Боже, цей вечірішній час ми, діти Твої, церков Твоя, пристала перед величю Твоєю, Господь, такі, як є. Такі, як є, ми йдемо до Тебе, Господь, крамалауден. Я дякую Тобі, що Ти дав нам можливість прибути в дім молитви і разом з народом, з церквою пристати перед величю Твоєю. Слава Тобі! Алілуя Тобі, Господь! Ти пободив наші серця, Ти дав нам можливість. Це велика милость Твоя, слава! Слава, слава Тобі, Господь, дай нам цінити, дорожити милості щедротами Твоїми, Господь, що Ти даєш такий дорогоцінний час, що ми можемо разом з сім'ї наші, народ Божий, церков Твоя, прийти в дім молитви і так разом згуртуватися і славити ім'я Твоє. Алілуя! Алілуя Тобі, Господь, слава Тобі! Благослови кожну душу, кожне серце, яке прийшло на це місце, Господь. Хай Твоя благодать, хай Дух Святий наповнить силою благодаттю і подає дай милость для каждой души, Господь. Благослови це служіння от початку і до кінця. Що буде тут проповідуватися, Господи, вірш буде говоритися, співати. Все це хай буде для слави Твоєї, Господь. Дай нам побачити славу Твою. Дай нам побачити силу Твою, Господь. Не тільки побачити, а пережити силу Твою, Господь. Бо ми соскучилися по Твоїй благодаті, по силі Духа Святого, Господь. Ми доручаємося Тобі, Господь. Керуй і благослови. І ті, які не змогли прийти, Господь, по різних причинах, по домах скрізь, благослови. Подай силу, подай здоров'я, подай утішення Твоє. Ми все поручаємо Твої руки, а Тобі слава, Тобі подяка. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь. Перед початком зібрання всі разом заспіваємо псалом молитовний. Господь, Спаситель мой, Тебе взываю я. Господь, Спаситель мой, Тебе взываю я. Soon.
Слава нашому Господу, брати і сестри. Яке чудове слово ми заспівали, дав би Бог, що ми, кожне слово, що ми співали, що ми дійсно його пережили в своєму серці. Я буду читати книгу Ісуса Навіна з першої глави і буду читати шостого стіжка. «Будь тверд і мужествен, ібо ти народу сьому передаш во владіння землю, яку я клялся отцам їх дать їм. Только будь твердый и очень мужествен, и тщательно храни и исполняй весь закон, который завещал тебе Моисей, раб мой. Не уклоняйся от него ни направо, ни налево, дабы поступать благоразумно во всех предприятиях твоих. Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно. Вот я повелеваю тебе, будь тверд и мужествен, не страшись и не ужасайся, ибо с тобою Господь Бог твой везде, куда не пойдешь». Ми бачимо з цього отривка, що тут Божество говорить за «будь тверд і дуже мужествен, і тщательно храни, ісполняй весь закон, не уклоняйся від нього ні направо, ні налево». Ми в житті своїй, хто більше років прожив, той вже може себе вважати більше твердим в вірі. Той, хто молодший, той може вважати себе не такий крепкий в вірі. Але також ми бачимо в цьому світі, люди в цьому світі, які вокруг нас, вони щось собі приобрели, якісь закони свої зробили. І вони це зробили за те, щоб захистити свої правила, свої чувства. І вони тим являють свою твердість, що вони виконують ці закони. Але ми, як християни, іскуплені кров'ю Ісуса Христа. І однажды Бог нам відкрив, що якщо хочеш йди за мною, я тебе спасу. Але ти должен виконувати заповіти мої. Ти не должен просто так ходити собі, а тоді сповнившись Бог, розкаявся, покаявся і чекаєш нагороду в кінці життя своєму. Ні. Бог напротязі життя нашого багато в Біблії написав законів, заповіді, які нам потрібно виконувати. В цьому тривку їм каже Ісус Навіну, будь тверд і тщательно храни, исполняй весь закон, который завещал тебе Моисей, раб мой. Тобто Бог через Моисея дав закон, і він говорить до Ісуса Навіна, виконуй його, будь твердий, будь мужественний, тому що якщо ти будеш відхилятися, ти не будеш твердим. Якщо ти будеш відхилятися, на тебе не буде упования. І народ, бачачи це, що ти похитний, не буде слідувати твердо за Богом. Одного разу Бог через Духа Святого до мене проговорив, що багато говорять, що не можна виконати все слово, яке написано в Біблії. А Бог каже до мене, я говорю, що можна виконати. І читаємо далі по цій темі книга Суддей, 7 глава, я буду читати з 4 стіжка. «І сказав Господь Гедеону, все ще много народа, веди їх к воді, там я виберу їх з тебе, о ком я скажу, пусть идет с тобою тот і пусть идет с тобою». А о ком скажу, тебе не должен идти с тобою, тот пусть и не идет. Он привел народ к воде и сказал Господь Гедеону, кто будет лакать воду языком своим, как лакает пес, того постав особо. Так же и тех всех, которые будут наклоняться на колени свои и пить. И было число лакавших ртом своим с руки 300 человек. Весь же остальной народ наклонялся на колени свои пить воду. И сказал Господь Гедеону, 300 лакавших я спасу вас и предам мадиантянам в руки ваши, а весь народ пусть идет каждый в свое место». Ми бачимо з цього отривка, якщо вище читаємо, що вже Гедеон сказав, хто боязлив, хай йде назад. І вернулося, тут пише, 22 тисячі, а 10 тисяч осталося. І з цих 10 тисяч Бог бачить, що вони не є ті мужественні воїни, які потрібні Гедеону.
І Бог сказав йому, як поступити Гедіону. І ми бачимо, що 300 чоловік стояли, вони воду набирали в свої ладоні і пили. А якщо почитати, то около 9 тисяч наклонялися і пили воду прямо із, де вони пили цю воду, з цього озера, чи де воно було. Що я замітив в цьому, що Бог бачить серця. І дивіться, якщо, скажімо, там 10 тисяч людей цих було, то ці 300, хіба вони не могли просто так, як і всі, наклонитися і попити тої води? Ні. Вони стали, як вони понімали. Вони брали ту воду, і вони тщательно дивилися. Вони стояли на своєму місці. Вони були тверді, і вони були мужественні. І я ще допускаю мисль в тому, що багато що хто з тих, хто наклонився, тому що, може, рядом брат, може, ті 10, може, ті 100 чоловік наклонилися, вони думають, а чому мені не наклонитися? І вони не є такі тверді вірі. І бачимо далі, що Бог сказав Гедіону, що тристами я спасу вас і придам мадіантян в руки ваші. Казалось, Боже, чому ти, хай вже ті 10 тисяч, да ні. Бог вибирав твердих, мужественних, які будуть слухати наказ, який буде говорити Гедіон, і тим Бог спасе їх. Ми з цього прикладу бачимо багато, що вони є тверді, мужественні. І багато ми бачимо з Біблії, багато прикладів написано, які теж були мужественні. Сидрах, Місах, Авдінаго. Тоді бачимо Ніємія, який прийшов отстроїти стіну, але йому скільки раз сказали, що не отстроїш, прийдуть сусіди, розрушаться, а він ще стояв прочно. Він уповав, надію свою поклав на Господа. І бачимо далі, що другий, який ще приклади, це Іосиф. І дай би Бог, брати і сестри, щоб нам твердо стояти, бути мужественним тому, як нас Бог поставив, в якому заповіті, що нам Бог сказав, ті слова, які він написав в Біблії, яку ми читаємо, я хочу, щоб кожне слово, і ми стояли мужественно. Ми не були ті, які, як то кажуть, йдуть за всіма. Щоб ми були ті тверді, які, якщо ми розуміємо, що це не від Бога, то ми повинні стати і сказати, це не від Бога. Якщо ми не тверді в вірі своїй, то ми будемо, як всі останні, а сказали зробити так, і ми будемо робити. Ні. Бог хоче, щоб ми тверді були. Бог хоче бачити в нас віру, яка зміцняється з кожним днем. Але як це робити? А Бог каже до Ісуса Навіна, стій твердо в законах, читай, ісполняй закони, і в цьому буде успішний твій путь. Хай нам Бог допоможе, брати і сестри, що ми остановились на путях своїх, подумали, чи ми є дійсно тими мужественними християнами, якими хоче нас бачити Бог. І якщо ні, якщо десь в свій час в житті своєму розрушилась наша віра, якийсь гріх ми допустили в своє серце, то 1 Іоанна, зачитаємо, 1 послання Іоанна, 2 глава, з 1 стишка каже, «Діти мої, сіо пішу вам, щоб ви не согрішали. А якщо б хто согрішив, то ми імеємо ходатая перед Отцом Ісуса Христа, праведника. Он є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, но й за гріхи всього міра». Брати і сестри, є шанс. Якщо ми бачимо, ми дивимося на свою віру, якщо ми бачимо, що ми не твердо йдемо за Христом, якщо ми бачимо, що ми допускаємо особо священники домашні, які повинні стояти прочно, які стояти повинні в дверях, і вони повинні мати цей контакт з Богом і мати силу Духа Святого на собі. А якщо ні, якщо десь в своєму житті ми впали, то Бог каже, що Ісус Христос є ходатай. Ми повинні прийти перед Ісуса Христа. Ми повинні розкаятися перед Ним і сказати, Боже, я хочу бути тим мужественним, я хочу слідувати за Тобою. А ти той, який бачить моє серце, ти бачиш, що я не так, може, ходив, падав, але Бог дає ще шанс сьогодні склонитися перед Ним і попросити в Нього прощення, попросити, щоб Він освободив нас, те, що нас розрушає, і щоб дав нам віру, і щоб ми були ті мужественні християни, які йдуть, які не бояться нічого,
а вони твердо сидять на Слові Божому. Тому склонимося перед великим Богом і прославимо, і попросимо Його милості. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, Дух Святий, сила неба. Аллилуйя, Ава Отче, Дух Святий, Ти бач наші серця, Господь. Ти бач наші, Господи, бажання, Господи. Ти бач, Господи, Боже, сих дітей Твоїх перед Тобою, Господи. Ти бач, Господи, народ Твій, який зібрався на це місце. Ава, Отче, Кіра Бала Крабанус, Дух Святой, благословене ім'я Твоє, хай буде. Аллилуйя, Кіра Бала Крабанус, Дух Святой. Аллилуйя, благослови роботи, свою роби, Господь, постану своєму, Господи Боже, наповни Духом Святим, Господи, наповни силою Твоєї, Господи, і хай милість Твоя, Господи Боже, і ще раз буде на цьому місці, аллилуйя. Ава, Отче, Кера Бала Крабанус, Ава, Отче, Кера Бала Крабанус, аллилуйя, Кера Бала Крабанус. Аллилуйя, великий Бог, слава Тобі, Господи, за силу Твої, Господи, що Ти спустився на це місце, Господь, благодаті Твоєї, Ти прийшов, Господи, щоби посвятити кожне серце на цьому місці. Аллилуйя, слава Тобі, Господи, Ти бачив, Господи, наше життя, Ти бачив, як ми ходили перед Тобою до цього часу, Господи, Ти бачив, Господи Боже, наші падіння, Господи, Ти бачив, Господи, як ми, Господи, хотіли піднятися, Господь, і взглянути на Тебе, Боже Святий, Ти привів на це місце для того, щоб ми, Господи, іще раз склонилися перед Тобою, іще раз попросили прощення, Господи, освятили, чисти, микаємося перед Тобою, Боже, де не так проступили, Господь, пробач нас, Господи, де не так поступили, Господи, пройшли волю Твою, Господи, Ти прости нас цьому, Боже, Господи, наближається день, Господи, коли ми будемо приймати ту чашу, Господи, Боже, це Ти приготував наші серця, Господь, Господи, хай з цього часу, Господи, Боже, наші серця, Господи, будуть, Господи, мислити огорнім, Господи, мислити о Гогофі, Господи, де є наша радість, наше спасіння, наше іскуплення, аллилуйя, слава Тобі, Боже святий. Господи Боже, благослови тих, які йшли, Господи, як той Петро, може, пішли прямо, Господи, але ці бурі життєві, Господи, почали сумнівати. Боже святий, Ти бач такові серця і всіх нас, Господи, утверди вірі, Господи, щоб ми міцно йшли за Тобою, Господи, і несли ту віру, Господи, щоб окружаючі, бачивши, Господі, прославили ім'я Твоє. Дух Святий, благослови нас надальше, благослови це служіння, яке перед нами, силою Твоєї наповни уста, Господи Боже, сосудів Твоїх використовуй, Господи, і слово Твоє, яке буде проповідано, Господь, хай, Господь, буде проповідано в силі благодаті. Боже Святий, все Твої рікості видаємо
Тобі хай буде вічна слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. А зараз знову загальним співом заспіваємо псалом. Брате, знову нагадай про святу любов. Служіння нам сестрички зараз заспівають пісню. Вже можете виходити. Потім сестра Рая. А потім брат Славік, він із Луцька, гость. Будемо просити його благословення. Хай Бог благословить всіх учасників. Бо превращає тьму.
Мы строим воздушные замки из веры, мечтаем о чудных небесных жилищах, решаем, кто будет последний, кто первый, и формулы истины в Библии ищем. Мы жаждем познать сокровенные тайны, листаем тома богословских трактатов, а нужно Иисуса искать неустанно, облечься в Него и сокрыться в распятом. Мы ропщим порою на трудную долю, жалеем себя, изнемогших, недужих, а нужно отвергнуться собственной воле и Божьему Слову во всем быть послушным. Мы смотрим, как много греховного груза у рядом идущих, свой грех не заметив, а нужно смотреть лишь в глаза Иисусу, как в зеркале видеть себя в Божьем свете. Внимаем иным голосам мы к несчастью, не можем узнать обольщение духов, а нужно с Иисусом беседовать чаще и голос чужой отвечать чутким ухом. Мы просим у Бога любви и терпения, мы просим, чтоб свет на нас свыше пролился, а нужно просить, преклоняя колени, чтоб в наших сердцах Иисус поселился. Сгущаются тени вокруг бездорожья, о выступы скал больно раним мы ноги. Нам нужно одно лишь — прибыть в Сыне Божьем. Иисус не позволит нам сбиться с дороги. В Нем, в Сыне Господнем, премудрость и сила, в Нем истинный светоч и дар благодати. В Нем право пред Богом быть дочерью, сыном. Как счастливы мы со Христом! Как богаты! Он ради нас грешных пожертвовал жизнью, от зла и греха искупил своей кровью. Чтоб Господу всем существом мы служили, на Божью любовь отвечая любовью. Господь обещал, никогда не оставит. Мы дети Его, мы наследники неба. Христос одержал на Голгофе победу. Для всех Он искупленных стал жизни хлебом. Когда Иисус на престоле сердечном, когда Он воистину Царь и Спаситель, душа расцветает любовью вечной, и в сердце творит Бог святую обитель. О Господи, дай нам возжаждать об этом,
щоб Ісуса Христа познавали, щоб ми з Ісусом зустрічали рассвети і день завершив, щоб з ним засипали. Пусть кожна чорточка в лике прекрасном нам буде близька, дорога і понятна. Пусть образ Спасителя светлий і ясний не пачкають наші гріховні пятна. Какое блаженство жить з Богом в союзе, мгновением каждым в Христа возрастая, нам нужно одно лишь – служить Иисусу, все, кроме Иисуса, за сор почитая. Аминь. Аминь. Дорогі брати і сестри, дозвольте привітати вас таким радісним вітанням. Христос воскрес! Мабуть, незвично, правда, в осінній час вітатись таким вітанням. Я не раз задаю питання, якби Христос не воскрес, були б сьогодні ми на цьому місці? Якби Ісус Христос не воскрес, чи варто було б молитись, надіятись, закладати великі пости? Чи варто було говорити би про цього Ісуса, якщо Він не воскрес? Тому апостоли, вони завжди проповідували про Ісуса Христа і Його воскресіння, і наше воскресіння. Маю можливість і таку, думаю, гарну нагоду і привілей бути вперше в вашій церкві. Я проживаю зараз в місті Луцьку, це Волинь. Свого часу народився Володимир-Волинський район, село Зимно, Горичів, там була церква. Приємно було зустріти своїх друзів, знайомих, з якими ми разом молилися, служили Богу і поклонялися Йому. Переді мною сестричка розказала дуже гарний вірш про Ісуса Христа. Я думаю, що це такий гарний вступ до тієї теми, яку я хотів би сьогодні коротко разом з вами пороздумувати. Другий лист апостола Павла до Тимофія, другий розділ із 8-го віршу. Другий лист до Тимофія, другий розділ з 8-го віршу. «Пам'ятай про Ісуса Христа із насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією». «Пам'ятай про Ісуса Христа». Якщо Господь дозволить, друзі, то цієї неділі, до якої ми можемо дожити, ми будемо мати можливість нагадувати смерть і страждання Ісуса Христа. І кожного разу, коли ми готуємося до причастя, до вечері Господньої, для деяких людей це особливий день, це піднесений день. Люди чекають цього богослужіння як великого свята. Для когось це може бути просто буденне, звичайне зібрання. Прийшов, попричастився, знову пішов. Для деяких людей вечеря Господня – це може бути як важкий день. Люди переживають, люди хвилюються, люди по-особливому готуються, і вони вважають, що саме в цей день треба бути по-особливому святим. Але скажу, друзі, що ми повинні пам'ятати про Ісуса Христа постійно. І пам'ятаєте свого часу, коли Ісус Христос мав залишати цю землю, і коли Він своїми учнями звершав таємну вечерю, то ми читаємо, що Він взяв чашу і, написано, поблагословивши, сказав, прийміть, споживайте, це є кров моя, це є тіло моє. І пам'ятаєте, каже, це завжди робіть на спомин про мене. Ми, як люди, нам притаманно забуватися. І тому Біблія говорить до нас, до людей, щоб ми могли пам'ятати. Пам'ять – це те, що досить особливе і важливе в нашому житті. Тому ми і навчаємося, і ходимо в школу, тому ми і читаємо Слово Боже, тому ми і навчаємось в церкві, щоб нам почути, запам'ятати і виконати в нашому житті. І навіть свого часу Христос каже, пам'ятайте жінку Лотову. Пам'ять. Є одна історія, яка, на перший погляд, вона кумедна, але вона досить важлива. Серйозна історія, і це правдива історія. Одного разу один пастор вирішив піти провідати одну стареньку бабусю, яка була одинока, хворіла. І знаєте, коли він підходив до її будинку, вона побачила через вікно, що хтось тінь промильнула. І ось коли вона, а саме в той момент вона рахувала гроші, розв'язала вузлик, рахувала гроші, які збирала на смерть, і побачила, що хтось іде. І вона подивилася, куди ж їх заховати. Під стіл не можна, туди не можна. І вона раз і заховала за картину. Зайшов пастор. Вони помолилися, почитали Слово Боже, пороздумували, згадали про Божу милість, про Божу благодать. Пастор знову помолився і пішов додому. І бабуся почала згадувати, що вона робила. І вона згадала, що вона рахувала гроші. Глянула, на столі немає, під стіл немає, в шуфляді немає, під табуреткою немає. Як ви думаєте, яка в неї думка? Це не я сказав, це ви сказали. Пастор вкрав.
Вона прийшла до пастора і сказала: «Пасторе, коли ви приходили, я рахувала гроші, і вони зникли, ви взяли». Пастор каже: «Ні, сестра, ви що?» Сестра не зупинилася, вона пішла до братерської ради і сказала: «Приходив пастор, мене відвідував, і пропали гроші». Братерська рада повірила бабусі. Пастора через деякий час зняли служіння. Він дуже переживав через це. І сталося так, що він відійшов, помер, відійшов у вічність. Через деякий час в будинку бабусі вирішили зробити ремонт. І коли почали виносити меблі, пам'ятаєте, як це на Україні? І коли почали знімати коври і зняли картину, звідси випали гроші. І бабуся згадала, що вона, рахуючи гроші, поклала туди. Каже, що вона ходила, просила вибачення в сім'ї пастора, просила в церкві вибачення. Навіть говорить, що деякі люди ходили на могилу просити в пастора вибачення, але було вже пізно. Пам'ять. Друзі, ми можемо забути, де ми поклали гроші. Ми можемо забути, що ми робили. Ми можемо забути, де ми жили. Але ми не маємо права забути про Ісуса Христа. Одного разу, коли я прийшов, відвідуючи з причастям стареньку бабусі, їй було біля 90 років. І знаєте, я любив цю бабушку, вона така була добра, з такими радісними очима. І я задав питання: «Сестра Оля, а ви пам'ятаєте, де ви жили?» «Ні». «А ви пам'ятаєте, як звали вашого чоловіка?» «Ні». «А ви пам'ятаєте, де ви приймали хрещення і скільки у вас дітей?» «Ні». І я думаю, як давати причастя людині, яка пам'яті не має? І я задав іще одне питання: «Сестричка, скажіть, а хто такий Ісус Христос?» Вона посміхнулася, наче я згадав про її коханого чоловіка. І сказала: «О, це мій Господь, це мій Спаситель». І, друзі, і в мене всі сумніви зникли. Вона забула про чоловіка, забула про дітей, вона забула про церкву, але вона не забула про Ісуса Христа. Тому ми з вами в цю неділю будемо згадувати про нашого Господа Ісуса Христа. І я хотів би, щоб це не було просто формально, щоб це не просто було, знаєте, як ми кажемо, попричастилися і знову пішли. Це є пам'ять про нашого Ісуса Христа. Я хотів би для вас залишити 4 важливих думки, що це значить пам'ятати про Ісуса Христа. Перше, пам'ятати, хто Він є. Пам'ятати, хто такий Ісус Христос. Для багатьох людей Ісус Христос – це історична особистість, це великий лідер, це політичний діяч. Для багатьох людей Ісус – це Спаситель світу. Скажу навіть, друзі, навіть дуже часто і ми кажемо, що Ісус – це мій Спаситель. Але слухайте уважно, цього мало. Христос не просто Спаситель, Він є наш Господар, Він є наш Господь, Він є керівник нашого життя. І ми повинні пам'ятати, що ми повинні жити не так, як я хочу, а так, як Господь мій хоче. Пам'ятати, хто Він є. Христос каже: «Я хліб життя». Ваші батьки, вони їли хліб і помирали, але той хліб, який я вам дам, ви ніколи не помрете. Христос каже: «Я вода жива, і кожен, хто буде пити цю воду, він ніколи не буде прагнути». Скажу, що за останніх 150 років на Україні ми відчули, що таке вода, тому що за останніх 150 років не було такої великої засухи, як цього року. Криниці висохли, річки висихали, озера висихали, не вистачає води. Христос каже: «Я є вода жива». Він каже: «Я світло для світу, я пастир добрий, я дорога, правда і життя». Я ставлю сьогодні питання, друзі, для вас, жителі вашого міста, жителі Америки, хто для вас Ісус Христос? Для багатьох людей Ісус Христос – це просто величезна особистість. Знаєте, над організацією ООН стоїть статуя парящого Ісуса Христа, і всі люди дивляться на нього і думають: це Господь. Але чи Він є нашим Господаром? Отож, пам'ятати про Ісуса – це пам'ятати, хто Він є. Друге, друзі, пам'ятати про Ісуса Христа – це пам'ятати, ким ми були. Це дуже важливо. Ким ми були. Апостол Павло в посланні до Ефесян, 2 розділ, ми читаємо такі слова із 3-го віршу. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких колись ви проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і усі ми проживали колись в пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». В іншому перекладі написано, що ми були мертві, що ми були діти гніву, що ми були рабами гріха, ми були без надії і без Христа.
Пам'ятаєте, Господь до однієї церкви в книзі об'явлені каже, згадай, звідки ти впав. Згадай те, де ти був, що ти робив. Друзі, нам потрібно пам'ятати, хто ми раніше були. Сьогодні, по Божій милості, в нашій Україні, на Волині, ми маємо дуже багато різного служіння. І знаєте, приходять люди, наркомани, алкозалежні, наркозалежні, колишні жінки легкої поведінки, ті люди, які відбували покарання у в'язниці, як злочинці, інваліди. І знаєте, приємно бачити, коли приходять люди, і вони каються і стають Божими дітьми. Але настає момент, і вони забувають про це. І вони знову починають нехтувати Божою благодаттю. І вони забувають про Божу дію в своєму житті. Каже апостол Павло, пам'ятай про Ісуса Христа. Друзі, сьогодні питання для мене і для вас. Чи ми пам'ятаємо, ким ми були раніше? Чи ми пам'ятаємо, ким ми сьогодні є? Отож, пам'ятати про Ісуса – це пам'ятати, хто Він є, ким ми були. Третє – це пам'ятати, що Він зробив для нас. Я пам'ятаю, колись був такий календар, який продавався, просто розповсюджувався нас на Україні. Ісус Христос несе такого важкого хреста, і був написаний такий надпис «Це я зробив для тебе, що ти зробив для мене?» Друзі, сьогодні це питання «Що зробив Ісус Христос для нас?» І ми з вами читаємо Післання до Ефесян, 2 розділ, але трошки нижче. Ми читаємо 11, 12, 13 вірш. Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом були погані, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. І слухайте уважно, а тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі кров'ю Ісуса Христа. Коли я приїхав сюди і коли підійшов до вашого молитовного будинку, я побачив знайомих людей. Приємно побачити знайомих людей. Але знаєте, є люди, які пізнали не мене, але пізнали мого батька. І вони сказали, ми знаємо твого батька. Ми знаємо твою маму, ми знаємо твою сім'ю. І мені приємно, що нас можуть пізнавати по нашій родині і по наших батьках. Друзі, як важливо, коли нас пізнають, по тому, що ми є діти Божі. Ви знаєте, сьогодні в Америці, вибачте, але це правда. Сьогодні в Америці дуже просто можна побачити і сказати, це поїхав русський. Але як важливо, коли сказати, це поїхав християнин. Іноді нам потрібно поміняти наші назви і наші вивіски. Можливо, навіть оці рибки, які намальовані на наших автомобілях, вони говорять зовсім про інше. Колись Олександр Македонський сказав, або зміни своє ім'я, або зміни свої вчинки. Друзі, Ісус Христос змінив наше життя. Він змінив наші вчинки. Він перемінив наш розум. Він зробив нас дітьми своїми. Тому нам потрібно пам'ятати, що зробив Ісус Христос для нас. І апостол Павло в Післанні до Колосян каже, що Він примирив нас. Він на Голгофському хресті із двох зробив одне. І оця перегородка, яка стояла між нами і стояла між Богом, вона просто відлетіла. Він зробив нас одним народом, однією сім'єю. І останнє, друзі, пам'ятати про Ісуса Христа – це пам'ятати, ким ми стали. Ми є нове творіння. Ми є Божі діти. Ми є ті, про кого каже Слово Боже, що Він посадив нас на небесних місцях. Ми є світло для світу. Ми є сіль землі. Хто жив на Україні і мав, можливо, навіть в Америці, і має справу із конями, то для того, щоб, знаєте, коли ви їдете десь на цілий день працювати, і для того, щоб кінь міг багато працювати, йому треба дати багато води. І добрий господар знає, як напоїти коня. Він бере щупку солі і кладе йому під язик. І тоді сіль викликає багато спраги, і кінь може випити дуже багато води. Я кажу, друзі, наступне, нам потрібно жити так, щоб люди невіруючі захотіли жити так, як віруючий народ. Нам потрібно оцю щупку солі покласти під язик невіруючому народу. Щоб люди, бачачи моє і ваше життя, сказали, знаєш, оце Божий чоловік. Оце є людина Ісуса Христа. Тому, друзі, сьогодні, коли ми з вами говоримо про те, що ми любимо Ісуса Христа, любити це мало, перепрошую. Нам потрібно пам'ятати. Пам'ять – це те, що буде супроводжувати нас до вічності.
І пам'ятаєте, коли Ісус Христос розказав притчу про богача і Лазаря, і коли помер богач і був похований, і коли він отримував таку велику спрагу в своєму перебуванні там, і каже він до Авраама: «Отче Аврааме, зроби так, щоб оцей бідний пішов і намостив мої вуста водою». І пам'ятаєте, що каже до нього Авраам? «Згадай». Друзі, ми прийдемо у вічність, і ми згадаємо все те, що ми зробили і ми не зробили. Ми згадаємо про всі наші невиконані обітниці. Ми згадаємо про всі спокуси, які, можливо, ми робили для інших людей. Ми згадаємо про кожну копійку, яку ми віддали на гріх. Але ми згадаємо і про інше. І пам'ятаєте, Христос каже: прийде час, коли я скажу, я був голодний, ви мене напоїли, нагодували. Я був у в'язниці, ви мене відвідали. Я був хворий, ви мене відвідали. І ви скажете: коли ми тебе бачили? І тоді Христос, він дасть нам можливість згадати. Цієї неділі ми будемо мати можливість згадувати смерть і страждання Ісуса Христа. І я хотів би, щоб ви могли пам'ятати Ісуса не лише тоді, коли причастя. Друзі, кожен день в нашому житті. У нас на Україні є прислів'я: як тривога, то до Бога. Пам'ятай про Ісуса Христа. Пам'ятаєте, свого часу Йосип сказав до чоловіка, до цього виночерпя, якого мали відпустити, каже: згадай, коли буде тобі добре. Згадай. На превеликий жаль, люди сьогодні забувають про Ісуса Христа. Отож, друзі, сьогодні, маючи таке гарне служіння, молитовне служіння, це є пам'ять про нашого Ісуса Христа. Ісус Христос вчора, сьогодні, і Він повіки той самий. Він є альфа і омега, початок і кінець. І навіть якщо наша фізична пам'ять, вона здатна забувати, то Господь у вічності відновить нашу пам'ять. І ви можете забути про свій батьківський дім, ви можете забути про Україну, ви можете забути про своїх, можливо, якихось родичів, але ми не маємо права забути про нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Господь буде не просто нашим Спасителем, нехай Він буде нашим особистим Господом, який керує нашим життям, нашими думками, нашим служінням і нашою поведінкою. Нехай Господу буде за це велика слава. Амінь.
сестра Єфір. Єфір зараз розкаже вірш. Можеш виходити. А після вірша у нас знову в гостях є Клименко Настя. Вона поділиться коротенько свідоцтвом. Хай Бог благословить. Я напомню вам крест Христа, у ней сила, победа и слава. Без него не войти туда, вы об этом знаете сами. Без креста не понять любовь, неизвестен путь к Голгофе. Без креста не пролиться кровь, и не будет народ свободен. Крест нести — это значит страдать. Это значит быть распятым миром. Это значит преломы стоять за Иисуса и быть ему верным. Кто решится сегодня страдать до конца, до победы, до смерти? Их так мало. В наших городах, дорогие, это поверьте. Верьте, братья, что только так нам Христос открывает небо. Только крест Иисуса дает совершить нам во всем победу. Ободритесь крестом Христа, в нем сокрыта Христова сила. С ним победа, борьба дана на Голгофе Христом Всесильным. Аминь. Слава Ісусу! Мене звати Настя, я родом з України, з Києва. І я вже, слава Господи, біля 3 років місіонером в Африці, то є 2 роки в Південному Судані і 1 рік у Кенії. І я би хотіла вам сьогодні засвідчити про те, що Господь робить там, які є чудеса і знамення, які Бог робить речі там серед африканців. Тому що я щиро вірю, що там, де є щирі віруючі християни, там завжди буде і свідоцтво, тому що інакше християнство воно не працює. Саме так, наш Бог чудовий, Він живий. Він живий тут в Америці, Він живий в Україні, Він живий в Африці і всюди. І я дякую йому за це. І я би хотіла вам розказати декілька історій. Але перш ніж я це зроблю, я хочу вам сказати, чому я поїхала на місіонерство. Це було біля 4 років тому. І коли мене питають часом, можливо, хтось думає, що я розкажу, що є якийсь грім з неба, або ангел явився, або ще щось. Але, на жаль чи на щастя, нічого такого не було. Але я щиро вірю, що коли ми когось любимо дуже сильно, то ми будемо старатися, мабуть, що зробити найкраще, виконати всі мрії тої людини, коли ми любимо. І так само, коли ми любимо Бога, я щиро вірю, що наше серце воно буде прагнути до того, щоб виконати Його мрії. А я вірю, що немає у Бога більшої мрії, ніж щоб кожна людина вона врятувалася і не загинула. То є найбільша Божа мрія, щоб усі спасалися. А є ще такі місця, де ніколи навіть не чули про те, що можна врятуватися. І тому в моєму серці це з'явилося. Чим більше Бог наближував моє серце до нього, тим більше мені хотілося, щоб і люди, які ніколи не чули про Христа, щоб вони почули про нього. Я почала молитися і питати в Господа, як він хоче використати моє життя. І Бог поступово почав мене вести на місіонерство. І з часом він привів мене саме в Південний Судан. Коли я отримала в Південний Судан у серце, я спершу дуже питала Господа і казала: «Боже, невже ти справді мене туди кличеш? Тому що, я не знаю, знаєте ви щось про цю країну чи ні? Ця країна, вона переживала війну біля 55 років. І вони воювали з мусульманськими арабами, які не дозволяли їм розвиватися, і насильно вони звертали їх до мусульманства. Також в цій країні немає жодної електростанції, у всій країні. Немає водопроводу і асфальтованих доріг, є тільки одна єдина в столиці. Ця країна, окрім того усього, вона ще дуже сильно пов'язана колдовством. Witch doctors, there are many there. І через це, знаєте, ця країна, вона настільки важко переживає всі моменти, пов'язані з тим, що і в них була війна, і ці чаклуни, witch doctors. Тому що коли вони звертаються до них, вони думають, що вони їм допоможуть. Багато хто мають амулети, і вони бояться їх зняти, тому що їх діти помруть і так далі. Багато хто ховають своїх рідних біля будинків. Вони не мають кладовищі, ховають їх з різними язичницькими моментами. І тому деякі моменти так приїжджаєш в будинок і відчуваєш таку сильну атмосферу, страшну. І тому ця країна, вона знаходиться в такому стані. І Бог покликав саме туди. І коли я отримала це в серці, я питала у Господа: «Боже, невже ти справді мене туди кличеш?» І одного разу в молитві просто Господь мені сказав, що: «Настя, подивися на небо,
Бачиш, воно над тобою, де б ти не була, так само і я. І це слово, воно тримало мене просто на протязі всього часу в Південному Судані. Я знала, що коли дуже важко було або бували якісь труднощі, я просто виходила назовні, дивилася на це небо і казала: «Боже, небо досі наді мною, значить, ти, ти зі мною, значить, все ще гаразд». І насправді ми проходили через багато труднощів. Ми бувало їздили помимо мінних полей, зліва мінне поле, справа мінне поле, ми їхали посередині. Бувало зупиняли нас і казали: «Почекайте, ми розмінуємо поле». Ми просто дякували Господу, що хтось нас зупинив, і нам збереглося життя. Бувало так, що вночі ми їхали мимо контрольних пунктів, і біля них обов'язково треба зупинятися. А ми просто всі спали в машині, і лише водій їхав, він не помітив. І ми проїхали мимо. І Бог просто чудом розбудив нашого брата, який прокинувся і побачив в дзеркало, що вже військовий стоїть і готовий розстріляти нашу машину. Тому що вони не питають, вони зразу розстрілюють. І він встиг зупинити водія, і це врятувало нам життя. Цього року була спроба, якби терористична спроба, хотіли підірвати супермаркет в нашому місті. Наші дівчата були там, і просто чудом піймали того терориста, і не взірвався супермаркет. Дівчата були там, якби щось сталося, вони би просто загинули. Але Бог зберіг, тому що він є чудовий Бог. І він береже навіть серед такого. І я щиро вірю, що якщо ми знаходимося в його волі, то нам немає чого боятися, тому що саме небезпечне місце на землі може бути безпечним, якщо ми в його волі. І навпаки, саме безпечне місце може бути небезпечним, якщо ми поза його волею. І ми це дуже сильно переживали в своєму житті. І я хочу подякувати усім, хто молиться за місіонерів, всіх, хто якимось чином їх підтримує. Коли ви молитеся за нас або за інших місіонерів, я знаю, що по молитві багатьох віруючих Бог рятує нам життя. Бог рятував нам, і ми відчували, що церква є, хто молиться. Є, ми не одні там, знаєте, що є хтось, хто тримає цей тил. І колись, я знаю, що багато людей говорять, що місіонери – то є передовики. Але на сьогоднішній день я щиро вірю, що саме молитовники – то є передовики, тому що вони моляться, вони пробивають в духовному світі цю дорогу, вони кличуть Божий захист, вони кличуть робітників на жниву, а тоді місіонери вже йдуть по цій дорозі, і вони можуть робити служіння. Тому я щиро дякую кожній молитві. Якщо, можливо, вночі когось Бог будив, і дякую за те, що молилися. У нас бувало так, що ми проходили дуже складні випробування, і ми потім виходили з них дуже чудесним чином і взнавали, що в цей час саме Бог когось підняв на молитву. І я дякую, якщо колись ви таке переживали. Спасибі за те, що ви молитеся за місіонерів. Це є дуже велике служіння. Ми це відчуваємо там. Тому дякую вам дуже. Я знаю, що Господь, він вів нас. І через 2 роки нашого служіння там нам було про що розказати. Але, на жаль, в Південному Судані, знаєте, так сталося, що через 2 роки знову почалася війна. І ми знаходилися серед тої війни біля 1.5 місяці. Нас було тоді тільки 2 сестри, тому що браття, вони в цей час якось так вийшло, що вони поїхали, мали повернутися, але вони не змогли повернутися, бо почалася війна і перекрили усі дороги, підірвали бази мобільних операторів. І у нас не було ніякого такого інтернет-зв'язку. І тоді якраз так стало, що я ще захворіла на малярію тиф. І мені сказали, що якщо ти встанеш, то ти помреш. І я не могла вставати з ліжка. І коли ми почули, що на наше місто йде армія, просто це був такий стан, що ти розумієш, що ти нічого не зробиш. Що навіть якщо б хотів тікати, то я не можу встати. Та й немає як куди тікати, бо всі дороги закриті. І ми просто тоді говорили до Бога. Знаєте, такий був момент довіри Богу. Тому що коли ми говоримо про довіру Богу і ми знаходимося в комфорті, це звучить, знаєте, по одному. Але тоді ця фраза, що «моє життя, Господи, в твоїх руках», воно зазвичало зовсім інакше. Я насправді зрозуміла, наскільки моє життя в той момент в Божих руках. Наскільки. І ми просто тоді сказали: «Господи, ну ми довіряємо тобі. Просто ти знаєш, як це все має бути. Просто візьми нас в свої руки». І Бог взяв нас в свої руки. Він зробив насправді чудо. 10 хвилин від нас то спалили селище вщент, але до нашого міста не дійшла армія. Повністю просто Бог зупинив її якимось чином, я не знаю як, але зупинив. І армія до нас не дійшла. І Бог мене відновив практично за 2 тижні, я стала на ноги. І це насправді чудо, тому що зазвичай від таких хвороб швидко так не встають. І Бог мене підняв, я коли приїхала додому, я була в лікарів, мені сказали, що в мене все гаразд, я повністю здорова. Це Господь, він є наш цілитель, він турбується про нас, де б ми не були, в яких би труднощах ми не були. І ми тоді виїхали з Південного Судану, на жаль, і ми не могли більше повернутися. І Господь відправив мене в іншу країну, це Кенія, в місто Момбаса.
Це місто, де 65% це є мусульмани. І також дуже інша частина то є такі розпущені язичники або поверхові християни. І зараз ми трудимося там, уже біля року я тружуся, команда там також є. І Бог робить свої чудеса. У нас, слава Господу, багато людей покаялося, багато людей відвернулося від чаклунства, так само, як і в Південному Судані. І дітки, вони поверталися до школи, вуличні дітки. Вже 40 діток нам вуличних вдалося повернути до школи. І в Кенії я вивчила один дуже чудовий урок, наскільки важливо нам іти за Духом Святим. Тому що був у нас такий випадок, коли ми молилися і питали в Господа, в якому саме, ну, який час нам їхати в язичницьке місто. І Бог нам поклав на серце одні вихідні. Ми поїхали туди, ми мали збирати евангелізацію. І збирати людей, кликати на цю евангелізацію, а потім їм проповідувати. Це було мусульманське селище. І коли ми туди приїхали, вияснилося, що один з старішин церкви, він помер. Йому десь було біля 80 років. А це означало, що ніхто не прийде на нашу евангелізацію. Тому що все селище, воно по традиції має прийти на церемонію. І всі прийшли, все селище пішло на ту церемонію. І ми розуміли, що ніхто не прийде до нас. І ми дуже переживали і питали в Господа, Боже, може ми щось не так зрозуміли? Ми так далеко їхали, невже даремно? Ми вирішили поїхати просто на цю церемонію. І коли ми приїхали, Бог зробив так, що нам віддали усю церемонію. Ми могли провести усе служіння повністю. І ми проповідували тоді Євангеліє для усього селища, практично до останньої людини. Ми самі ніколи не змогли зібрати таку кількість людей. І прийшло багато дуже мусульман, які самі ніколи не прийшли на евангелізацію. Але через те, що вони були на церемонії, вони слухали Євангеліє. І деякі з них, вони звернулися до Господа. Тоді було багато хто покаявся, багато хто почув, що є теж важливо. І ми дякували Богу, тому що ми розуміли, що це є Господь, це є Дух Святий. Коли ми робимо щось по Його волі, йдемо за Його голосом, то тоді служіння, воно виглядає зовсім інакше. Тоді, знаєте, не страшно, тому що страшно – це коли ми самі по собі. І страх, він приходить. Але коли ми вчимося зодягатися, так, Господь каже нам, зодягніться в одежу любові. Коли ми встигаємо та задягнутися, просто зайти в Господа, так, бути в Ісусі Христі, то тоді, як написано, що в любові немає страху, то тоді насправді в цій одежі любові немає страху, бо ти розумієш, хто є твій Господь, наскільки він сильний, наскільки він всемогутній, наскільки він великий, наскільки він сильно хоче діяти через нас. І я вдячна Богу за те, що він діяв через нас. Я розумію, що ми є просто люди, але він є всесильний і всемогутній Бог. І я дякую йому за всі його речі, всі чудеса, які він робив. Цього року ми відкрили ще одну церкву, домашня група виросла в церкві. Я дякую Господу за це, за те, що люди спасаються, відвертаються від чаклунства, зрізають свої амулети. І вони звертаються просто до Господа. Це є наш Господь. І я дякую всім вам за те, що ви приймаєте в тому участь. Тому що я знаю, що багато хто з вас і молиться, і підтримує місіонерів. Можливо, хтось і їздив місіонерами. Спасибі за те, що ви виходите на місіонерське поле. І я знаю, що дуже важливо піти на це поле, тому що до мене бувало підходили жінки вже у віці, і одна жінка сказала мені одного разу, як шкода, що я, коли була в молодості, я почула голос Божий, але я не пішла. І я так шкодую про це. Якби я могла щось змінити, я би змінила все моє життя. Але я не можу. І я знаю, що Господь нас кличе. Кличе на місіонерське поле. У кожного є воно своє. І Бог завжди хоче, щоб ми туди виходили. Усі разом. Бо ми з вами церква одна. І ми робимо одну справу. Тому я дякую кожному з вас за цю участь. І нехай Господь вас благословить. Якщо ви якимось чином захочете доєднатися до нашого служіння, ми також вас запрошуємо. Бо я також знаю, що то є все наше служіння спільне. Як і ваше тут в Америці, то є моє служіння. Так і там наше служіння в Африці, то є наше служіння. І просто нехай Господь славиться в кожному житті. І слава за все тільки йому. Слава Господу.
душу, як метелі, і затихли бурі, все печалі горе, скоре позабуде, і польоться щастя вечною струєю, жизнь нас стане знову краєм земною. Небесный мой край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудет, и в небо возьмет наш Спаситель себе навсегда. Небесный мой край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудем, и в небо возьмет наш Спаситель к себе навсегда. Солнце правды станет над планетой нашей, ведь на самом деле непогод не будет. Радостным участием засияют лица, без любви счастье вечно будет длиться. Небесный мой край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудет, и в небо возьмет наш Спаситель к себе навсегда. Небесный мой край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудем, и в небо возьмет наш Спаситель к себе навсегда. Мы земные люди, позабыв тревоги, вечную обитель направляем взоры. Солнечным высотам распахнутся двери, и войдем в чертог, мы с тобой, я верю. Небесный мой край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудем, и в небо возьмет наш Спаситель к себе навсегда. Небесный мой край, заветный, обещанный Богом. Стремлюсь я к тебе и мечтаю навеки в нем жить. Настанет тот час, когда горе тревоги забудем, и в небо возьмет наш Спаситель к себе навсегда. Слава Богу! Слухаючи таке чудове свідоцтво, я згадав одну історію, коли Дух Святий зайшов на апостолів, і вони говорили на інших язиках, але ті інні язики – це були наречі тих народів, які зайшлися в Єрусалим, і вони говорили о великих чудесах, о великих ділах Божих. І ви знаєте, ці великі діла Божі – Бог робить для своїх людей, щоб показати славу свою для окружаючих народів, для людей, які, можливо, не вірують в Бога, але це заставляє їх задуматися. І я також згадав ще одну історію про народ ізраїльський. Він зараз возвращається в свою землю, і як в пророчестві написано, що він буде возвращатися в трудні времена.
Тобто йде війна, хоч не така вже повна війна, але неспокійно в Ізраїлі. І одну історію, коли палестинці замінірували одне поле, і ізраїльські війська, там якась бригада, треба було розмінірувати те поле, воно було велике. І коли вони почали розмінірувати, дуже важко, жарко, пісок, і каже, це була дуже кропотлива така робота, дуже опасна. І каже, тут, друзі, починається вітер і сипле пісок в очі, ми не можемо, ми не бачимо, як куди йти і як розмінірувати, нам було важко. І каже, ми вирішили подождати, але той вітер настільки довго йшов, почти цілу ніч, то ми, каже, одійшли. І коли ми, каже, проснулися на другий день вранці, ми вийшли на те поле, і каже, всі міни були зверху. Тобто оцей пісок, оцю бурю, яку Бог зняв, він зніс весь верхній слой піску, і всі міни були зверху. І каже, ми дуже швидко розмінірували те поле. Ось такі чудеса являє Бог. Сьогодні я хочу говорити на другу тему, я сьогодні хочу говорити про страх. Хочу говорити про страх людський і трохи коснутися і порозважати над страхом Божим. Але спочатку я хочу говорити про які є різні види страху людського. Це чувство для нас є знайоме. Кожен із нас іспитував з наших, можливо, малих років зараз до старості. Воно постійно з нами є. Є страхи різні. Деякі люди, можливо, коли ми зустрічаємося, наприклад, з дикими звірями в лісі, один страх – другий страх, коли, можливо, приходять бідствия на землю, катастрофи всякі, то лі землетрясіння, вулкани, є другий страх. І є ще один страх, можливо, від війни перед другими людьми, перед сильнішими людьми. Кожен із нас іспитував якийсь страх в цьому плані. Одну історію я теж приведу. Це було в Росії, в дуже в Сибірі, в глибокому лісі. Одна сім'я старовіри, вони там жили, вони відійшли від Руської Росії, тому що вони не були згідні з тим законами, що були, вони хотіли глибоко служити Богу. І ось коли вони кажуть, вони жили серед диких звірів, там були медведі, великі медведі, вони на них приходили. І от одна людина розказує, я вийшла зимою обично медведі впадають в сплячку, але є такі медведі, які, можливо, не впадають, і вони настільки агресивні, вони зліші зимою, бо їм важко знайти їжу. І ось каже, я вийшла по воду, і ось тут, каже, мені на зустріч медведь став. Але я, каже, щось не злякалася його, я стояла, я не втікала назад, і мені приходить псалом, і я почала співати псалом. І, каже, мені на мою душу, на моє серце прийшов такий мир, такий спокій, коли я співала той псалом, і той медведь розвернувся і пішов. І так Бог хранить, і буває приходить страх, але в такому і Бог охороняє і допомагає. І ось один із страхів я хотів би згадати, який до нас приходить, можливо, коли якась війна, або, можливо, люди хочуть налякати когось. Це случається між великими державами, і ми бачимо зараз, наскільки це протистояння проходить між малими, великими державами, могущими, можливо, немогущими державами. І ось могущі держави стараються залякати другі держави, можливо, своїм оружієм великим. І ви знаєте, буває деколи без війни, але страхом можуть люди побіждати навіть сильніших людей. Страхом. Навіть Другу світову війну, всі ми знаємо, Європа просто без війни здалася, можливо, тому режиму, який там був. І ви знаєте, цей страх, який находить на людей, людина буквально, можливо, найсильніша, але вона тіряє, вона не знає, як що робити. І ось одну історію я хочу провести народу ізраїльського. Коли він вийшов з Єгипта і ходив по землі, ходив по пустині 40 років, Бог водив його. І я хочу одне місце зачитати, яке написано, це записано в Второзаконні, 2 глава. З 14-го вірша і нижче. «З тих пор, як ми пішли в Кадес, в Арні, і як прийшли в доліну Зарід, минуло 38 лет, і у нас перевелся із середи стана весь род ходивших на війну, як клялся нам Господь».
Дай рука Господня была на них, чтобы истребить их из среды стана, пока не вымерли. Когда же перевелись все ходящие на войну и вымерли из среды народа, тогда сказал мне Господь, говоря, ты проходишь нині мимо пределів Моава, мимо Аара. І далі там розказується, як Бог йому, Бог каже, які народи не чіпати, а які ти можеш чіпати і починати війну. Ви знаєте, в цих словах є дуже велике Боже діло. Люди, які вийшли із Єгипта, Єгипет в те время була дуже велика держава, і вони дуже сильна держава. Вона була, вони мали колісниці, коні, всі оружя, снаряддя, в них була можлива своя воєнна доктрина, вони вміли побіждати, завойовувати народи, вони мали дуже велике багатство. І ось народ ізраїльський там жив, і коли Ізраїль вийшов, в них були люди, які ходили на війну, і які ходили і вміли воювати, і знали, що це таке, що це за діло. І коли вони прийшли в обітовану землю, вони злякалися великих людей. Вони злякалися тих ісполінів, які там жили. Ви знаєте, я колись так думав за цих ісполінів. Ісполіни ж, вони, ми знаємо, вони були до потопа, коли сини Божі входили до чарів, дочерям чоловічим, і тоді рождалися ісполіни, але Бог потопив землю всіх тих людей, всіх тих ісполінів, які тоді жили, остався тільки Ной своїм сімейством. Але, ви знаєте, це, можливо, залишається загадкою, звідки взялися ці ісполіни після потопа. Але я не хочу на цьому останавлюватися. І ті люди, які вміли воювати, вони злякалися тих ісполінів і не пішли в ту землю. Але дивіться, що Бог робить. Бог істребляє, погубляє всіх тих людей, які могли ходити на війну і воювати, щоб ні одного не осталося. І осталося хто? Ті люди, які родились в пустині, ті, які не могли воювати, не знали, що це таке, не бачили, можливо, ніколи тієї колісниці з конями, не бачили того оружя, не знали, як вести війну. І Бог каже тим людям, йдіть і ви будете побіждати тих високоростих людей. В чому секрет? І дивіться, в чому секрет, оказується, Бог далі там нижче каже, я зачитаю це 25-й вірш, «Сьогодні я почну розпространяти страх і ужас перед тобою на народи по цим небом, ті, які услышать у тебе, вострепещуть і ужаснуться тебе». Страх. Іменно через страх ті люди, які були сильніші, але вони падали перед Ізраїлем, перед тими людьми, які не вміли воювати, які не могли, не знали, що то таке оружя, і ніколи не були на війні. Ті споліни падали перед ними, тому що Бог розпространяв страх, і так вони побіждали, і Ізраїль побіждав ті народи нечестиві. І так я це говорив про страх людський, який є в людей, які ми, можливо, іспитували, ми знаємо, що це таке. Але, брати мої сестри, давай, якщо ми обратимо своє внимання, що ж таке страх Божий? І ви знаєте, я хочу привести один приклад. Можливо, цей страх є, можливо, близько до страху Божого. Це страх за наказання. Але я хочу глибше торкнутися, що ж таке є страх Божий. В Біблії є одне місце, яке чітко написано, що є таке страх Божий. Ви знаєте, страх за наказання – це страх, який здержує зло на землі. І коли Бог наказує людей, люди бояться робити зло, тому що буде наказання. Цей страх перед наказанням здержує людей робити зло. І знаружи ці люди можуть казати, що вони мають страх Божий, і вони не роблять зло. Але, брати мої сестри, є в такому місці, коли Бог медлив, коли Бог не наказував людей, тоді люди не боялися робити зло. Тобто є таке время, коли нема наказання за зло, люди роблять, і тільки наказання здержує людей. Тобто страх перед наказанням, можливо, він трохи знаружи буде казатися для нас, що є це якби страх Божий. Є в місці таке написано, що страхом і не страхом спасайте. Але ви знаєте, це можливо є ісключення, але не правило. І я хочу звернутися, що іменно страх, який ми бачимо, людина, яка, можливо, боїться і не робить із-за наказання, і страх, який має дійсно, страх Божий, це не є одне те саме. Давайте прочитаємо це місце, воно є записано в притчах. В притчах 8 глава, 13 вірш. «Страх Господній ненавидить зло». Буквально чотири слова. Страх Господній ненавидить зло. Ви знаєте, якщо дивитися на це місце і думати, що страх Божий – це є ненавидити зло. Це не є того, що бояться наказання. Можливо, людина, яка боїться наказання,
В серці є, може бути зло, але вона його не робить, тому що вона боїться наказання. Тобто людина, яка в серці своєму не має зла, ненавидить зло, не любить зло, та людина має страх Божий. Вона не боїться, що буде наказання, і вона не зробить. Ні, вона не робить зло із-за того, що вона його не любить, що вона ненавидить його. Іменно страх Божий – це качество Бога, це не є людський. Часто ми можемо зрівнювати страх, думаючи про небесні речі, часто ми зрівнюємо їх з земними, і часто з цим страхом ми можемо думати, що ж таке страх Божий. Але в цьому місці говориться, що страх Божий – це ненавидить зло. Воно іменно є в серці, воно рождається в серці. Дві людини, які знаружи, дивіться, не роблять діл злих, можливо, покажуться, нам має страх Божий, але написано, по ділам їх узнаєте їх, і коли діла являються, то тоді можна сказати, що та людина не має страху, коли вона робить злі діла. Але ми не знаємо, що в серці людини до того, як вона зробить діла. І тільки один Бог і та людина, чиє це серце, може знати, що в тому серці. Але Бог, щоб знати в серці, Бог написано, іспитує серця чоловічі. І Бог знає, що в серці людини. І Давид в своєму псалмі говорить, іспитай серце моє, і узнай, на опасному ли я путі, і направ мене на путь вірний. Давид питає Бога, іспитай, де моє серце, чи воно на правильному путі. Якщо ні, то направ. Іменно з серця починається оце зло. Воно в серці є, і з істочника доброго виходить добра вода, з істочника погана вода. І якщо в серці твоєму немає зла, ти не любиш, ненавидиш зло, ти його не будеш робити ні ближньому, і нікому окружаючому, не робити, не говорити, або, можливо, ще якимось чином. Брати мої серце, брати мої сестри, це є страх Божий, ненавидити, не любити зла, і тоді ми ніколи його не будемо робити. І це буде перша ступень до приобретення мудрості, бо після страху Божого, якщо ми маємо страх Божий, тоді буде і мудрость. Амінь. Сестра Зоя, віриш, будь ласка. Лайко Чубей, будь ласка. Андрій. І сестра Галя після Андрія. З пана буде дітками співати, а потім ви. Слава Богу! Я хочу сьогодні прославити ім'я Господнє. Бог достойний, щоб я славила Його. Нехай ім'я Господнє буде благословенне завжди, навіки. Я хочу розказати вірш, який є продовження мого свідоцтва. Бог, який явив чудеса і милості в моєму житті, відкрив мені силу жертви, силу Божих обітниць, силу крові, силу ран, силу імені Його і силу прощення. Бог дав мені віру на оздоровлення, і я отримала оздоровлення від тієї страшної хвороби мгновенно і повністю. Я дякувала моєму Богові за віру, яку він дав мені, моє серце. І коли я отримала оздоровлення, я перебувала в такій неземній радості. І я казала, Боже, я хочу розказати людям про силу твоєї жертви. І мені прийшло на серце написати вірш. Цей вірш – теми я не вибирала, вона прийшла сама. І я його не складала. Я його просто переписувала, як під чиюсь диктовку. Цей вірш називається «Кров Христа». 2000 уж літ назад событие свершилось, когда Христос сошел с небес,
С тех пор все изменилось. Как победитель царь пришел на нашу планету, всем людям счастье он принес, спасение всему свету. Все силы ада победил, что царствовали в мире. Оковы рабства он разбил, разбил греха кумиры. Победу эту он свершил на горе Голгофе. Святую кровь за нас пролил и спас людей от смерти. Христос, распятый на кресте, преобраз змея на шесте. Хочу припомнить тот рассказ и взять с того урок для нас. Давно то было на земле, но было то, мы знаем все, когда Израиля сыны походом из Египта шли, большим потомством по земле из рабства возвращались все. Рукою сильную сам Бог избавив их от всех тревог, переводил через пески, через пустыни между гор. Как трудный был их переход, под жарким солнцем каждый день спешили к цели там своей, к обетованной земле, где мёд течет, и молоко преградой быть не смел. Никто к заветной цели на пути помог им только Бог дойти. Средь трудностей и всех тревог вёл по пустыне их сам Бог. Днем в облаке спустясь пред ним, ночью светя огнем для них, в пустыне путь им освещал и диких зверей отгонял. Они все шли, склоняясь низко, заветна цель казалась близко, но вот беда, начал народ роптать тогда, непослушание проявляя, свой путь пустыне продолжая, стал он Бога искушать, пред Богом сильным не склонился, благодарение пред Богом сильным не смирился, в благодарении не склонился, стал Моисея укорять и пред Богом согрешать. Великий Бог тогда решил смирить народ и научить. Народ грешит, что перестал, Бог ядовитый змей послал. Народ Израиля стонал, от ран томился и кричал: «Мы согрешили, о, прости, от страшных змей нас защити!» Красивый юноша, девица, а может быть, старик, старица, быть может, малое дитя, ко всем ползет шипья змея, о, ядовита, ведь она, о, горе, весь народ взывает, помилуй, Боже, умоляет, вновь согрешили нам, прости и от смерти защити. Приказ Господний исполняя, Моисей спешит и вновь спасает народ от смерти лютой злой. И на шесте он поднимает большого медного змея. Горячим солнцем раскаляясь, в пустыне золотом сверкая, под небом высоко вздымаясь, висел в пустыне медный змей. Взору доступен был он всем, взоры страдальцев привлекая, жизнь обреченным возвращал. Народ стонал, народ страшился, от змею кус вон томился, от смерти мог лишь их спасти тот медный змей, что на шесте. Как приказание было строго Моисеем данное народу, что может только тот спастись, кто с верою подымет ввысь свой взор на медного змея. Сверкает, что висел тогда, смотрел старик
там умирая, девица юная страдая, с какою верой устремляли свой взор на змея, что висел, рыдая, молодая мать спешит дитё своё поднять, на медно змея посмотреть, чтоб там ему не умереть. И Бог услышал, Бог просил, от змей народ он защитил. Много раз еще у пути народ Израиля грешил и за свое непослушание понес в пустыне наказание. Путь в обетованной земле продлил им Бог на 40 лет. Народ в пустыне путь свершил, в удел он землю получил, а медный змей, что так сверкал, приход Христа отображал. Пришел с небес Иисус, Сын Божий, открыл небесные чертоги, взял на себя проклятие мира и все грехи людей земли, чтоб мир погибший вновь спасти. О, кто бы мог бы сосчитать и мог бы то число назвать всех жертв, что нужно было принести для Бога в жертву за грехи. Но лишь один Творец земли мог лишь людей земли спасти. Бог Сына Своего послал с небес святых, чтоб жертвой стал и Агнец Божий заменил все жертвы за грехи земли. О, как мне хочется порой всегда смотреть на образ Твой и, преклоняясь пред Тобой, благодарить Тебя душой за то, что жизнь мне подарил, все силы ада победил, болезни, немощи мои, понес страдания своих, дал силу власть мне наступать и силу вражью побеждать. Во имя Божие лишь Твое. Я знаю, что боится враг, когда услышит, что в устах Твое я имя повторю, но постоянно я твержу, во имя Господа Христа я побеждаю, враг тебя. Безвинный, кроткий и святой, не оценить мне подвиг твой. Ты проявил свою любовь над миром этим, над землей. О, кровь свята, о, как сильна та капля крови для меня. Все пятна может убелить, очистить и меня простить. О, кровь свята, я всей душой преклоняюсь пред Тобой. Очисти разум мой, молю, и руки, ноги, где стою, чтоб не грешила никогда, а лишь любила я Тебя. Очисти все мое ество, очисти кровью омой, и буду чиста пред Тобой. На жизнь, мой друг, ты посмотри, и с верой ко Христу приди, спасет тебя от всех грехов святая пролитая кровь. В крови Христа защита есть от всех нападков сатаны. В крови Христа прощенье есть от всех грехов, что сделал ты. Благодарю тебя, Иисус, что заключил с нами союз через кровь свою, что на кресте пролил однажды ты за всех. Благодарю тебя за жизнь, что подарил для нас людей, за вечность, что открыл для всех. Благодарю тебя, Творец, за Дух Святой, что нам послал, что обличал и наставлял, чтобы нас в жизни утешал, дорогу в вечность указал. За все тебя благодарю. Достоин ты хвалы от нас. Достоин ты, Спаситель наш. Прими ты честь, хвалу от нас. Аминь. Аминь.
небеса. Нам домой, нам домой, нам домой, небеса, в этом родина наша, друзья. Над равниной земной возвышайтесь и стремитесь домой, небеса. Братья, сестры, от зла удаляйтесь, к совершенству прийти нам пора. Выше знамя любви поднимайте, ведь любовь вас ведет в небеса. Братья, сестры, одежды готовьте, очищайте все пятна греха, все пороки крови омывайте, чтобы чистым лететь небеса. Нам домой, нам домой, нам домой, небеса, в этом родина наша, друзья. Над равниной земной возвышайтесь и стремитесь домой в небеса. Братья, сестры, без сил достигайте, возрасти благодати пора. Чистым маслом сердца наполняйте, чтобы дух ваш поднять небеса. Нам домой, нам домой, нам домой, небеса, в этом родина наша, друзья. Над равниной земной возвышайтесь и стремитесь домой в небеса. Нам домой, нам домой, нам домой, небеса, в этом родина наша, друзья. Над равниной земной возвышайтесь и стремитесь домой в небеса. Стихотворение расскажу. Сегодня много очень стихов звучало, но и я еще расскажу. Дали мне время. Слава Богу. Да прославится наш Господь. Я хочу ни богатства, ни казны серебра, а небесного царства
и спасение добра. Это старая песня, но так трудно мне петь. Я хочу и богатство, и домами владеть. Я хочу жить не хуже, чем сосед или брат. Я хочу, чтобы дом мой был красив и богат. Я хочу славы в мире и почет от людей, и чтоб деньги имелись на сберкнижке моей. Я хочу и богатства, и казны серебра, и небесного царства, и спасения добра. Я хочу наслаждения в этой жизни земной. Я хочу быть навеки в той отчизне святой. Я хочу жить без боли, жить хочу без забот. И хочу в день последний быть у райских ворот. Я хочу без страданий жизнь земную пройти. И хочу в день последний в Царство Божье войти. Я хочу, я желаю, но напрасно желать. Если крест поношения не хочу я принять, если я увлекаюсь здесь мирской мишурой, то навряд ли достигну славный край дорогой. Если в сердце желание только жить для себя, прохожу я по жизни, никого не любя. Я напрасно желаю в небе быть со Христом, если сердце окутал развращенный Содом. Там лишь будут те души, кто, отвергнув себя, шли всегда за Иисусом, Его сердцем любя. Кто в слезах раскаяния ко Христу приходил, кто покой, утешение в книге книг находил, кто страдал от неправды и за злое не мстил, за врагов кто молился и прощал, и любил. Вот такие лишь души будут в Царстве Святом, вот таких ожидает в небе вечно с Христом. Я хочу не богатства, не казны дорогой, а небесного царства и душевный покой. Аминь. Слава Богу, брати і сестри! Так багато сьогодні до нас говорив Господь. І останній вірш, особливо, який розказала сестра, настільки сьогодні яскраву картину показує сьогоднішнього дня. Колись ми співали цю пісню «Я хочу ні багатства, ні казни серебра». Ви знаєте, сьогодні я вже не чую, що ми її співали, тому що вийде неправда буде. І правда, як казав цей автор цьому вірші, що сьогодні я хочу і багатства, і казни серебра, ну і, звісно, небесного царства, і спасіння добра. Але, знаєте, не завжди так виходить. Біблія нам показує про те, що так не вийде. Щоб нам на цій землі жити прекрасно, жити багато, жити щасливо, але потім і в Царстві Божому мати вічне життя, мати прекрасний цей небесний комфорт, як я люблю казати. Ви знаєте, Христос показав нам в притчі за багача і Лазара таку подібну картину. Отак воно часто буває. Так воно має бути по Слові Божому. Каже, жив багач і жив бідний Лазар. Багачка піршествував кожен день блистательно. Жив для свого задоволення. Не бачив бідного цього Лазара. А цей бідний Лазар, знаходячись в трупях, бажання мав тільки хоч напитатися крошками, які падали з стола багача. І псилізали його з трупів. Але саме головне, це був праведник, який Бога любив. Господу служив. Каже, чому так буває? Біблія говорить про те, що нам буває незрозуміло, чому. Те, що має дійсно бути для праведника, що заслуговує праведник, а часто, каже, багачі бувають, а часто грішники переживають це. Дорогі мої, але Біблія каже, прийшов той час, коли помирає і багач, і помирає Лазар. Багач, будучи в муках там, просить, отче Аврааме, пішли Лазара, а він умокне п'єр свій, палець свій, і проглотить мій язик, бо я мучуся тут в вогні. Але почув він голос, між вами і ними велика пропасть. Одні до других не переходять. Ти получив на цій землі все. Ти розкошествував, ти багатів, ти мав все. Ти не бачив бідняка, ти не бачив цього бідного Лазара. А тепер Лазар в комфорті небесному, а ти в муках. Знаєте, як часто буває. На цій землі люди, буває, мають комфорт, багаті, мають задоволення в цьому світі. Але саме головне, як буде в вічності? Як важливо нам, щоб там мати життя вічне?
На цій землі трудності, переживання, скорботи, многодітна сім'я, на місіонерській праці, переживання, опасності. А саме головне, бути на тому місці, яке тебе поставив Бог. Робити ту справу, яку тобі поручає Господь. Саме головне, як без Павла люблю казати, саме краще місце на цій землі – це бути в центрі Божої волі. Це робити те, що від тебе хоче Господь. А Господь нам тому допоможе, щоб нам виконати волю Божу. І тому в цей час Агур в своїй молитві, звертаючись до Господа, казав: «Господи, двох вещей я прошу тебе, не откажи мені, прежде, нежели я умру. Суетую ложь удали от меня, нищеты богатства не давай мне, питай меня насущным хлебом». Чому? Чтобы, когда я, обеднивши, не став красти и не употребляв имя Господне своє, а збагатившись, щоб я не сказав: «А навіщо мені Бог? А я все маю без Бога». І тому Агур просив: «Господь, ці дві речі я тебе прошу, не відкажи мені, перше, ніж я умру, суєту і ложу дали від мене, а нищіти багатства не давай мені». Хай буде так в нас, в нашому житті. Хай буде в нас таке бажання, така просьба: «Господь, не давай мені багатства, не давай нищіти, поможи мені прожити правильно на цій землі, свято на цій землі, щоб виконати волю твій святую і достигнути неба, а там буде вічна радість». Там буде вічне лікування. Ви знаєте, трудно запам'ятати все, що було сьогодні сказано, правда? Віршів багато, прекрасних благословених пісень багато, чудове зібрання. Ви знаєте, так часто ми питаємо: «Як тобі зібрання? Яке благословенне, прекрасне. А про що браття проповідали?» «Не пам'ятаю». «Що проповідав перший братка?» «Не пам'ятаю, ну так хорошо проповідав, так хорошо було, чувствував». Але як важливо нам запам'ятати, про що проповідали брати? Що сьогодні говорилося в собранні? Як важливо нам взяти для себе урок, щоб ми вийшли з цього собрання? І сказати: «Благословене було зібрання. Бог говорив до мене. Запам'ятаю Слово Боже, яке Бог говорив». І тому давайте ми хоч трошки нагадаємо перед заключною нашою молитвою. Володя, коли проповідував сьогодні, говорив, призвав нас до молитви, до першої молитви на колінах. Він читав місце писання Ісуса Навіна, перший розділ, коли Господь заговорив до Ісуса Навіна. Я сказав: «Мойсей, раб мій, помер, а тепер стань ти, бо ти переведеш Ізраїль через Йордан і достигнеш ти обітовану землю». І Господь наставляв його і казав: «Будь тверд і дуже мужествен, дивись, не страшись ні противників твоїх». І особливо восьмий віршик, на яке ударення хочу зробити: «Да не відходить книга законності от уст твоїх, но получайся ні день, ні ночь, дабы в точності исполнить все то, що в ній написано». І коли будеш так поступати, ти будеш успішний у всіх путях своїх і будеш поступати благоразумно. Ви знаєте, другий брат Славік, гості з України, говорить прекрасну проповідь: «Помні Господа твоєго сім'ї Давіда». Ви знаєте, як важливо нам пам'ятати Господа. Не просто як нас Спаситель, як той, який все робить для нас, але той, який нас Господар. Ми маємо дійсно бути в Його волі. Ми маємо завжди пам'ятати, що я є раб Господі. Я живу для Господа, не живу для себе. І ми маємо сказати, як казав апостол Павло: «Для мене життя Христос, а смерть – надбання». Я не живу для себе, а що сьогодні живу, то живу для Господа. Коли буду помирати, помираю для Господа. Все во всьому для нас має бути Господь. І як важливо нам пам'ятати нашого Господа, а всім не Давид вас, завжди пам'ятати. Пам'ятати тоді, коли нам добре, коли радісно, коли все прекрасно. Пам'ятати тоді, коли горе, коли нещастя, коли спитання, коли трудності, коли хвороби. Пам'ятати: «Господь зі мною». І Господь обіцяв: «З ним я в скорбі, збавлю його і прославлю його». Ви чуєте, не всі дать, як і в радостях, але в скорбях з нами Господь дає сили пройти, вийти з цієї скорбі і достигнути престола Божого. Дорогі мої, хай Господь допоможе нам бути вірними Господу. Брат Ігор проповідував за страх. Страх людський і страх Божий. Видаєте, страх людський, він преслідує. Слово Боже каже, що страх є мучення, боящийся несовершенної любви. Той, який має людський страх, в нього є мучення, він недосконалої любви. Але Божий страх оберігає від зла. Страх Господень ненавидить зло. По правді, це є Божий страх. І як добре нам, тоді, коли в нас є Божий страх. Хай Господь допоможе нам дійсно просити: «Господи, научи мене страху Твоєму». Научи, так як ми читаємо в одному псалмі. Научи мене страху Твоєму, щоб ми розуміли. Я не просто боюся моїх братів, служителів. Я боюся своїх батьків. Я боюся Господа. Я перед Богом хожу. Щоб дітки наші розуміли, коли ми в школі, нас батьки не бачать, нас ніхто не бачить. Але мене бачить Бог. «Ходи передо мною», казав свій час Господь до Авраама, «і будь непорочен». Як важливо нам перед Богом ходити. Перед Богом ходити, Богу
дійсно служити, його волю виконувати і старатися виконати своє предназначення. Страх Божий, він оберігає від всякого зла. Хай Господь допоможе нам мати Божий страх. Читаю перед молитвою місце, слава Божу, і ми будемо йти до молитви. Будемо молитися, просити Боже благословіння. Я бажаю, щоб наша остання молитва була гаряча молитва, сердечна молитва, дійсно іскрення молитва, приєжна молитва, молитва за нужди Божого народу. І за те, щоб Господь благословляв нас і сім'ї наші. 61 псалом, 4 вірша, навіть 3 вірш. «Только Он, твердиня моя», другий вірш, вибачаюсь, «Только в Боге успокаивается душа моя, от Него спасение мое. Только Он, твердиня моя, спасение мое, убежище мое, не поколеблюсь вовек». Вот этот Давид говорит, «Только в Боге успокаивается душа моя». А потом, наверное, подивився на своє життя, згадав своє життя, не завжди успокаивалась душа моя в Господі. Не завжди довіряв я Богові. І далі він опять же, як будь і сповідається перед Господом, і призиває свою душу, і каже, 6-й вже віршик, «Только в Боге успокаивайся, душа моя, ібо на Него надежда моя. Только Он твердиня моя і спасіння моє, убежище моє, не поколеблюсь. В Боге спасіння моє, і сила моя в Боге, і упування моє в Боге». Ви знаєте, Давид, я нас осознав про те, що не завжди моє буває упування на Господа, не завжди моє прибіжище Господь, не завжди я довірявся Господу, та призиваю свою душу, каже, душа, тільки в Боге, успокаювайся, душа моя. І далі ми читаємо, каже Давид, однажды сказав мені Бог, це 12 віршик, і два дослышали ето, що сила у Бога. Церква, дорога, наша сила у Господа. Наше упування хай буде на Господа. Наше прибіжище хай буде у Господа. Наше благословення завжди у Господа. Наше життя – це наш Господь. Давайте будемо завжди йти до нашого Господа. Наш Бог бажає благословляти нас. І 62-й псалом Давид каже так. «Боже, ти Бог мой, з другого вірша, тебе от ранней зарі ищу я, тебе жажде душа моя, по тебе томится плоть моя в земле пустой, иссохшей и безводной». Чтобы видеть силу Твою и славу Твою, как я видел Тебя во святилище. Хай сегодня нас таке буде бажання. Господь, я бажаю, моє серце томиться, моє серце стремиться до Тебе, щоб бачити силу Твою і бачити славу Твою, як я бачу її во святилище, каже Давид. Перед нами буде молитва, буде молитися за нужди Божого народу. Знаєте, є проблеми, є переживання. До мене позвонив брат Павло Бушко і просто, Саша, помоліться за мою дружину Веру. Тому що 5 днів вона вже мучиться, сильно мучиться. Камні в почках, камінь вийшов, каже, двинувся вона з почки і вона застряг. Сильніші болі. Ніяка медицина не допомагає. І молиться, і просить, Господи, поможи, поможи, удали ці болі. Врачі сказали, що завтра будуть пробувати робити операцію. Будуть робити один із двох якихось методів, які є. Будуть назад заганяти камінька в почку, а потім розбивати його, видно, цим лазерним лучом чи чим. Але наша молитва хай буде до Господа. Боже наш, яви Твою милість. Умилосердись над вірою. І дай їй повне здоров'я. Ти є сильний наш Господь. Много може усилена молитва праведного. Подзвонив до мене Женя Герасимов і просить, брат Саша, помоліться, тому що завтра срочно вилітаю в Росію. Померла моя мама. Померла Женя Герасимов, мама. Вилітає в Росію, щоб Господь благословив дорогу, хранив її в дорозі і був з ним там. І тому, якщо є хтось з родини, Герасимов, який виражає глибоке співчуття і бажаємо Божого благословення. Дорогі брати і сестри, помоліться за нашого Андрійка, щоб Господь оздоровив його. Ми віримо в молитву церкві, просить мама. За Андрійка, який є хворий, щоб Господь його оздоровив, просить мама. Просимо церкву помоліться за сина, щоб Господь дав йому покаяння і визволив від залежності гріха. Батьки просять. Будь ласка, помоліться за пробудження та мир на Україні, в Ізраїлі і Сполучених Штатах Америки. А також помолітесь за гонимые церкви та за миссионеров и за их семьи. Будем молиться, чтобы Господь пробудил цей край, где мы живем, Украину, Израиль, чтобы Господь благословлял всех миссионеров и гонимых христиан, які є гоними, особливо в мусульманских странах. Ну и Вася Любешко нагадує, що умовлення буде на годину раніше, в неділю, на годину раніше, будь ласка, хто бажає участвувати в служенні умовлення, прийдете в третій зал, там буде проходити служення умовлення.
Церква дорога, давайте ми будемо перед нашим лицем, перед лицем нашого Господа. Будемо смиряться завжди, йти до Господа. Наш Бог є Бог сильний, який сильний зціляти, сильний спасати тих, хто блукає в цьому світі. Наш Господь хоче нас сьогодні освящати, приготовляти, щоб ми в недільний день були достойними учасниками в Його трапезі. Хай буде щира така молитва до нашого Господа. Може, ще хтось має нужду, скажіть, будь ласка. Ми будемо йти в нашій молитві заключної до нашого Господа. Будемо молитися. Брати і сестри, є одна нужда на Україні. Є одна вдова, які брати хочуть допомогти вона придбати приміщення, тому що вона не має вона де жити. Можливо, Вася Бобчанник більше об'ясниться з їхнього містечка, там, де проживав Вася. Дорогі брати і сестри, в Слові Божому написано, коли ізраїльський народ йшов в обітовану землю, то Бог казав, що ви йдете в ту землю, де тече молоко і мед, але, каже, серед вас будуть бідні. Здається, для чого? Каже, для того, щоб випробувати вас. Щоб випробувати, чи не зажметься ваша рука. І до нас поступила нужда із Рівненської області, з города Кузнєцовська. Брати звернулися до нас з проханням. Там літом сталося нещастя в одній сім'ї. Молода сім'я, четверо дітей і дружина вагітня, але чоловіка в хаті вбив ток. І ця молода жінка осталася із четверо дітей, і п'яте має родити. І брати прийшли до рішення, щоб придбати для них якесь житло, тому що вони жили на квартирі. І просять нас, щоб ми поучаствували, щоб ми прийняли участь у цій нужді. Нехай Господь благословить. Так що, брати, після молитви, будь ласка, станьте там з корзинка у дверях. І всіх, чиє серце розположено пожертвувати добру справу для сироти і для вдови. Я знаю, що Господь завжди буде нас благословляти. Він завжди наблюдає за сиротою і вдовою, щоб їм допомагати. Бо він є батько сирот і Божий і справедливий суддя для вдов. Церква дорога, давайте ми приклонимо коліна, вознесемо щиру молитву. За всі ці нужди молимося. Боже наш, ми тебе щиро дякуємо, наш Господь, за цей час прекрасний, який робив для нас. За це вечірнє зібрання, Господь, за весь цей день прожити, Господь, який ти нас благословляв, ти нас хранив, ти оберігав, Господь, дав нам можливість бути в домі молитви перед твоїм лицем, слухати твоє слово, Господь, прекрасні співи, чудові вірші, Господь, які ми сьогодні чули.
так багато ти проговорив для нас, Ісус, дорогі. Поможи нам всі ці слова, які ми чули сьогодні, взяти глибоко наше серце, розтворити вірою, щоб це слово не було намарне для нас, Господь, але приносило обільний плод для нас. Боже наш, благословляйте нас, Господь. Наша молитва до Тебе, Ісус, приготуйте нас до недільного служення і приготуй нас до восхищення, Господь, коли Ти прийдеш за своєю церквою, щоб ми з повною вірністю сказали, гляди наш Бог, ми чекаємо Тебе, Ісус. Благослови нас, Господь, освящайте нас, прощай нас, Господь, обновляй. Ми нуждаємося завжди в Тобі, Господь, наш Бог. Тож я прошу Тебе, Ісус, і благослови, Господь, тих, хто нуждається в ісцілення, Господь, Ти бачиш віру, Божко, яка нуждається в ісцілення, Господь, наш Бог, Ти зцілити її, бордаш. Ти є сильний Бог, без операції, зробити свою роботу, Господь, зробити цю роботу. Удалити ці болі, Господь, тяжкі болі, Господь, наш Бог, Ти є сильний наш Бог, Боже наш. Ти можеш зробити так, що цей камінь вийде, Господь, бордаш, без вмішательства врачів, Господь, наш Бог, зробити роботу, почуй молитву церкви, Господь, коли церква приєдеш до молитви за Петра, Ти чудо явив, Господь, наш Бог, Ісус, сьогодні церкву молиться, приєдеш, Господь, ісцели. Євгенія Герасимова, благослови, який буде вилітати в Україну, Господь. Я тебе прошу, храни в дорозі, Господь. Утішай ти, Господь, і ободряй, Боже наш. Ти бачиш, Господь, цього Андрійка, який хворий, Боже наш, за кого просять батьки, ісцели його так, Господь. Сильний ти можеш ісцеляти, Андрій, Господь. Наша молитва до тебе, спасися і тих, хто не спасений. За кого просять батьки, Господь, наш Бог, наш сильний ти Бог, щоб спасати, щоб міняти серце, брати каміння, давати плотяне. Добре, м'яке, Господь. Зупиняйте і заблучих синів і дочок, які на дорогах грішні, Господь, наш Бог, наш. Ісус, я тебе прошу, зупиняйте їх на цих дорогах. Являй твою милість, Господь, не віднімай милості твоєї, Господь, але дай їм покаяння, що не прийшли до тебе, приклонились перед тобою і своє життя віддали для тебе, наш Господь. Господи, благослови наші гостей, які нас відвідують, брата Славіка. Господи, який на Україні трудиться, благословити його, його служення благослови. З 13, яка трудиться, Господь, в Африці, благослови її, її служення, Господь, благослови. І всіх нас, Господь, всі ми нуждаємося в Тобі. Поможи на цій землі так жити, Господь, щоб Тобі догодити, щоб виконати волю Твій, Святий Господь, і виконати своє предназначення. Наш Господь, і поможи нам правильно жити на цій землі, щоб Ти на подвиг своєї душі дивився з задоволенням, Господь, наш Бог, тож. На Тебе надіємося ми, і Тебе за все ми дякуємо. За зібрання це, за Твоє благословіння, Господь, за Твою прекрасну науку ми за все Тебе дякуємо. Достойний Ти слави вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Будь ласка, Міша. У мене є оголошення для молоді. 11 жовтня в нас є День подяки. Просьба така в молодіж, щоб ви могли записатися. Нам потрібно біля 100 чоловік, щоб ви могли записатися для того, щоб допомогти. Записувати буде Владислав Кот і Юля Синюк. Через те, що в нас є мало часу, до вас будуть дзвонити. Просьба така, щоб ви не відказувалися, а відкликнулись. Якщо